По виборчій реформі, я думаю, що ми маємо йти до пропорційної системи, більше в сторону пропорційної системи. Та система відкритих списків, яка була на минулих місцевих виборах, вона не досконала. Це не відкриті списки, тому що у нас є приклади, коли люди взяли, скажімо, дуже великий відсоток голосів в кількісному вираженні, але не пройшли до місцевих рад. І є приклади, коли там набрали набагато менше і є депутатами місцевих рад. Є приклади, коли, скажімо, окремі адміністративно-територіальні одиниці взагалі не мають своїх представників, скажімо, в обласній раді і так далі. Тому ця система не досконала, але те, що ми повинні рухатися до пропорційної системи, для мене особисто, я пережив всі вибори, починаючи з 98-го року, це однозначно.